Наступного року в Сумській обласній лікарні може з'явитися ангіограф. Обладнання допоможе вчасно діагностувати та лікувати хворобу серцево-судинної системи. Наразі таке є на базі кардіодиспансеру у приватному кабінеті. Тепер придбати його хочу через програму «Стоп-інфаркт». З підготовкою медичних кадрів та залученням інвестицій обіцяють допомогти столичні колеги. Эта программа предусматривает бюджетные расходные материалы, которые покупает Минздрав, которые область получает, если я не ошибаюсь, на 10 или на 11 миллионов гривен. Туда включены стенты, оксигенаторы, клапаны, стимуляторы, кардиостимуляторы. И эта программа будет себя включать на сегодняшний день еще часть бюджетных средств области для того, чтобы жителі Сумської області могли отримати допомогу своєчасно. На сьогодні, як показує наша статистика, таких хворих десь близько 300-400, яким необхідно проводити такі види діагностики і оперативних втручань. Механізм, який сьогодні запропонований, фактично оплачувати, скажімо так, оцю послугу, якщо було можливість прийняти програму, виділити кошти з обласного бюджету, це будуть ті реальні кроки, які дадуть можливість дійсно знизити ритм при гострих інфарктах і інсультах. Щорічно в області діагностують близько 1000 інфарктів. У структурі смертності ця хвороба займає 67%.